почати. А чого ти сюди йдеш? Начало наше? А хочеш тут? Я начало. Ми? У мене тут кепка, телефон. На кого я ставлю? На мене, на кого. Тебе можна. Мене не ценят. Ні, на тебе можна. Це ж не то, що хто положено. Друзі, розпочинається наступний матч між колективами «Говорила Київ» та «Ю-35» в рамках дивізіону «Урбан Б». У нас вже і на цьому полі пішло змагання за третю сходинку. Саме у колективу «Ю-35» є ця можливість. А як ми бачимо, колектив третього тайму програє зараз з рахунком 2-0 ЄТБ. Ось тому у колективу Артура Степанюка є всі шанси для того, щоб забрати, відібрати третю сходинку у колективу «Зедвіж». Нагадаю, по турнірній таблиці зараз «Зедвіж» йде на третій сходинці, в них 27 очок, далі йде третій тайм, в них 26 очок, далі йде «Патріот» 26, вони вже зіграли всі свої ігри та не претендують зараз на призові медалі, а далі ще йде «Ю-35», у котрих зараз гра з «Говерла Київ», і після цього одразу друга гра з колективом ЄТБ. А в рівних умовах вони будуть, що ЄТБ після матчу, після буде зіграного матчу, що колектив третього Ю-35, вибачте, буде після зіграного матчу. Різниця лише в тому, що у ЄТБ буде більше часу на буквально там 10 хвилинок більше відпочинку. Євротехнобуд тим часом третій м'яч забивають. Ось, і таким чином, я так розумію, що третій тайм, на жаль, пролітає повз. Ось, зараз колектив Олександра Кульші «Зедвіж», я думаю, молиться на Євротехнобуд, тому що в випадку, якщо Євротехнобуд обіграє третій тайм і обіграє Ю-35, «Зедвіж» займає третю сходинку і забирає бронзові медалі. Ось. Але подивимось, друзі, тут нічого поки що не можна казати. Хто зна, після в якому настрої взагалі вийде колектив Євротехнобуд після матчу з третім таймом. І хто зна, в якому стані буде колектив Артура Степанюка Ю-35. А тут же ж дивіться, друзі, що може статися таке, що і «Говерла Київ», вона, до речі, грає другий матч поспіль. Зараз Козаченко і компанія візьмуть да обіграють Артура Степанюка. І ото буде, звісно, зовсім спекотно. Дай моя, дай моя. Забирають, цілий день забирають воду. Я тут принес, селу був поставив. Ось Артур забрав. Приступні. Дмитро. Ну, бери, бери. Дмитро Маркович, а можете мені мою подати ось цю? Це ваша? Не далі, так ти мою забрав. А ні, це значить... Ось ціла, а ні. А, це моя, значить. Все, вибачте. Друзі. Розібрались, до речі, у кого яка тут водичка. Друзі, до складів команд перейдемо. «Говерла Київ» зараз номінальні вже господарі. 4 хвилини ми зіграли. У нас у воротах Максим Янковий під першим номером. 21-й Олександр Шуфрич. 5-й Денис Холоєвський. 4-й Михайло Козаченко. 11-й Володимир Катаєв. 17-й Сергій Дорошенко. І 9-й номер Сергій Архангельський. Ю-35. Ну ось вдалося Степанюку зібрати склад на сьогодні. І не хочеться наворочити, якщо чесно. Перший номер. Михайло Пальчевський. На воротах захищає рамку. 7-й Артур Степанюк, капітан команди. 2-й Олександр Тичина.
15-й Владислав Новосаненко, 5-й Антон Каденський, 8-й Віталій Каленський, 20-й Олександр Ждек, 11-й Ярослав Бунь, 9-й Євген Бошко, 27-й Вадим Ільченко і президент клубу Віктор Бошко. Коментую для вас цей матч, друзі, Євген Лавренов. Сьогодні ми будемо з вами до кінця. І обслуговує цей матч Станіслав Іванович Боклашко і Дмитро Маркович. Хорош, хлопче, здорово. І Дмитро Маркович Саркіс, друзі. В Вікіпедію не погружаєте. Заходіть, читайте, узнавайте, люди. Ну що? Друзі, давайте, от, ну, поки у нас гра там триває. Оу, який зараз небезпечний постріл. Перший фол для колективу Говерла Київ на 6-й хвилині першого тайму. Так, ну, друзі, я вже відкрив Вікіпедію. І давайте будемо дивитись. Так. Саркіс Дмитро Маркович, український футболіст, півзахисник. По завершенні ігрової кар'єри тренер. Це про вас? Так. Пацани, у нас зараз 3-2 буде, якщо ви не сядете. Да, це про нашого арбітра. Ну, друзі, бачите, я з кожним днем все поглинаюся, Street Football Challenge Київ, да, Станіслав Іванович Боклашко, про нього більше дізнались, про Дмитро Марковича, бачите, зараз дізнаюся все нове і нове, да? Багато, де Дмитро Маркович грав з 99-го року по 2009-й. Оце якщо брати професіональну прям кар'єру, тут і за Ворсклу, і за Севастополь, і за Полісся, Олександрія, Нива та Сталь. Ось ми так і розкопали про Дмитро Марковича інформацію. Друзі, ну можемо зараз вже спокійно спостерігати. Моя совість чиста зараз перед Дмитром Марковичем. Тут перехоплення від Холоєвського. Він йде на Дорошенка. Знову на Холоєвського. М'яч зупиняється через назад. Архангельський, знову Дорошенко. Друзі, не забувайте ставити вподобайку. Вподобайку на нашу трансляцію. Street Football Challenge Київ радий вітати вас на трансляції. І я також особисто. У нас на другому полі тим часом Євротехнобут виграє з рахунком 3-0 проти третього тайму. Ну а у нас поки що в цьому протистоянні Говерла Київ Ю-35-0-0. 9 людей нас зараз бачать, 9 людей нас дивляться. Вже 7, куди ви всі ділись, друзі. Поверніться. 35 вподобайчик у нас є. Друзі, будь ласка, давайте доб'ємо до 40. Цей у нас матч вирішує багато чого для колективу Ю-35 і не вирішує нічого для Говерла Київ. Говерла Київ, на жаль, зараз в минулому матчі поступилась Saints United. Ну і зараз поки що на нулях з колективом Ю-35. Ну, Ю-35 є можливість зачепитись за третю сходинку в дивізіоні Urban B. Нагадаю, що зараз у нас колектив Z2 знаходиться на третій сходинці з активом в 27 очок. Друзі, а тим часом ви тільки що чули возгласи колективу третього тайму і почули такий самий гол від колективу Говерла Київ. Пропускає Ю-35.
Можна написати Джанга Стар. Да, друзі, відкриває рахунок сьогоднішнього матчу Сергій Дорошенко. Ну, сьогодні він дуже сильно активний. Не дивлячись на те, що колектив Говерла Київ поступилася Сенс Юнайтед, зараз вони поки що попереду. Я тебе знову забуваю. На тому полі, і у нас рахунок там стоїть 4-1 на користь Євротехнобуду. Тут же фол. По одному одразу фоли у колективу Говерла Київ і Ю-35. Знову Дорошенко, знову його збивають. І Козаченко буде пробувати бити. Козаченко заробляє кутовий для своєї команди, м'яч влучає в стінку. Є Божко, є Новосаденко, Тичина тут, перше все ж таки на м'ячі. Ярослав Бунь, Тичина тягнеться м'яч, Бунь. А от для колективу Ю-35. Бунь, можна пробити. Пробуває Бунь, Козаченко м'яч цей блокує, Дорошенко далі на Архангельського. Ця пара вже засмутила трошки Ю-35, Новосаденко сам по флангу. Ні, далі не проривається, Катаєв вчасно втикає ногу. Тичина, дальній постріл, Янковий на місці. Ось Тичина і Янковий знають один одного достатньо давненько. Ще на минулих сезонах, минулих турнірах один проти одного вони грали. 100%. Тичина. Треба розібратись зараз колективу Говерла Київ. Хто ж все ж таки цей м'яч буде виборювати? Ну і займається цією роботою Дорошенко. М'яч залишається для колективу Ю-35. Дальній постріл. Несподівано зараз від Вадима Ільченка, але Янковий впорався. Розтягнувся зараз. Янковий і Катаєв. Починає свій хід Катаєв, по флангу проривається і м'яч виходить за межі поля. Не випускав ще Артур Степанюк Антона Коденського, одного з ударного гравця колективу Ю-35. Тичина хапається за голову і ну, тут же Ільченко буде перший на м'ячі. Каденський, ось тільки ми про нього заговорили, він одразу тут як тут на полі. Каленський на Каденського, Антон, далі на Італія. Ільченко, зовсім не точно. Да, а друзі, те, що я бачу від Євротехнобуду, без цвілих грає сьогодні колектив Євротехнобуд. І, друзі, бачу, що грають в п'ятого польового. Забуває ще раз свій м'яч колектив третього тайму. Козаченко, дальній постріл, блокує Каленський, відскок, Ільченко, помилка з передачі, Дорошенко перехоплення, Новосаденко є поруч. Через назад Катаєв. Катаєв на перекаті. Класно. Дорошенко! 2-0, друзі! І, друзі, тайм-аут.
4-2 там рахунок. Що ти раз, Сань? 4-2 рахунок. Ти чого? Да. Така інтрига собі, якщо чесно. Я прям трошки був здивований. Друзі, продовжуємо. У нас матч. Колектив Говерла Київ для мене несподівано зараз. Гравці, котрі відіграли 40 хвилин і грають наступні 40, виграють. І відкладений фол для колективу Говерла Київ наразі. І забитий м'яч вони отримають. Олександр Тичина все ж таки м'яч проткнув. Ворота Янкового. Чотири-два там. Янковий виходить, класно зараз грає Максиме. Тичина. Каленський прибирає м'яч під себе. Каленський через назад. Каденський. Новосаденко. Тичина. Новосаденко. Є Каденський. Можна пробити. Готовий. Друзі, ну а Євротехнобуд тим часом робить рахунок 5-2. Ну і, друзі, а у нас Новосаденко. Обережненько Новосаденко залишається на м'ячі. Є Тичина. Каленський. Там, друзі, ще 10,5 хвилин грати. Є ТБ та третьому тайму, тому відіграти 3 м'ячі цілком спроможні. Колектив третього тайму, тому взагалі не здивуюсь, якщо це відбудеться. Ну, у нас 3 хвилини до кінця першого тайму. Ох, Тичина. Фол. Для Ю-35, і це 2-2 за фолами, ну а рахунок 2-1 зберігається. Тут Пальчевський перший на м'ячі. Архангельський. Тут нікого зовсім не було, тут був тільки один Олександр Тичина. Каденський в один дотик, Каленський віддавав цю передачу. Каленський. Ні, вона була, але така, що не сіла. Ох, яке зараз перехоплення. Архангельський віддає на Катаєва повз ворота. Пробиває 11-й номер колективу Говерла Київ. Ох, Родьми зараз скидає на Шуфрича. Козаченко. Далі закидання на Архангельського і Пальчевський м'яч вибиває. Катаєв через назад. Козаченко. Козаченко вирізає тут, але тут Каденський буде перший на м'ячі. Є Пальчевський. Класна передача. Степанюк з'являється на полі. Хвилина 27 у нас залишається до кінця першого тайму. Степанюк. Каленський. Тичина. Можна пробити. Янковий на місці. Ох,
Степанюк на м'ячі. Починається остання чистенька хвилина в першому таймі. Нагадаю, що колектив «Говерла Київ» грає другу гру поспіль. Степанюк. Каленський. Степанюк. Степанюк. Не забуває Степанюк, але доборовся до кінця Артур. Далі на тичину. Сашко прибирає під себе. Степанюк. Ох, як зараз небезпечно. Уходив цей м'яч зараз від Катаєва і зрізався в свої ворота. 35 секунд. Каденський. Знову Степанюк. Туди віддував. Штрафний майданчик. Трошки не вийшло. Але заробляє кутовий зараз Степанюк. Каденський. Дальній постріл. Янковий робить сейв. Ще один кутовий. Каленський. Степанюк. Невдала прийомка. Там Архангельський до кінця. Ні. Тичини розіграли дуже швидко. Каденський пробуває по воротах. 15 секунд. Ось остання хвилина просто проводиться бомбардування. Ух, Архангельський. Ні. 9 секунд. Тичина! І на цьому все. Перший тайм зіграно, друзі, 2-1. Говорила Київ попереду завдяки голам Дорошенко Сергія. Ну а за колектив Ю-35 Олександр Тичина поки що єдиним м'ячем відзначився. Друзі, ми розпочинаємо другий. Так, друзі, а на другому полі у нас що, інтрига повертається. Третій тайм забиває ще один м'яч. Починає. Синє починає. Синє. І поїхали. Наступні 20 хвилин прекрасного футболу, друзі, 2-1. Так, ну і одразу. Катаєв на пару з Каденським тут зустрілися обличчями. Яка Віка? Кому, блядь, зуби будуть вставляти? Ні, ну там царапки. Я тебе
всі тілки на виноградарі будуть твої. Такого пластиря з подкладочки. Ну, хорошо, що я хоч нижній, бля. Якщо б верхній, сука, могла б шухляда вилетіти. А, от, є цей пластир. Давай, я. Да, там зашивать не надо. Подожди, ты что, твоему брату, блядь, швы налаживают? У нас все равно на секундомере же нету человека. Саня, ты вышел. Саня, ты будешь играть? Ты же его придави немного, чтобы он прилип. Надо еще ему достать, надо было вытереть, потом прилепить. Да, оно сейчас пойдет далее. Баночку пива можна було б друзям. Друзі, ну... отримав Катаєв нашу першу невідкладну допомогу, і ми продовжуємо далі гру. Ну ось якось так... Ох, друзі, а тут... А колектив Ю-35 все ж таки забиває свій м'яч дуже швидко. Да, забиває. Восьмий номер колективу Ю-35 Віталій Каленський. Буквально на 21-й хвилині забиває. Ну, а Антон Каденський віддає гольову, друзі. Так, що там у нас знову? Що відбувається, друзі? Перший буде фол для колективу Ю-35. Архангельський на Дорошенка, не проходить передачу. Козаченко повз м'яча, Янковий. Вчасно виходить. Каденський, дальній постріл. Не точно. Ой, дощик буде. Ще як підемо додому. Друзі, на другому полі у нас колектив Євротехнобут. Попереду 5-3. Третій тайм намагається зараз хоч якось зупинити... і закріпитись, зачепитись за третю сходинку. Янковий рятує свою команду. Да, друзі, ну там залишається 2 хвилини догравати. Через 2 хвилини ми дізнаємось, чи буде боротися колектив третього тайму, точніше колектив Ю-35 за третю сходинку, чи не буде. Обережно, обережно тут, друзі. Ух, як жорстко зараз стикає ногу Дорошенко. До кінця грає. Новосаденко був перший на м'ячі. Жорстка гра від Дорошенка. Але все в рамках правил. Тут Дмитро Маркович Саркіс був поруч. Станіславович Баклашко також на дальньому від нас фланзі бдіт. Друзі, у нас на другому полі... Знову стик, і знову там гравці Євротехнобута третього тайму на газоні. Дорошенко! Дорошенко, да просто як ножом по маслу зараз пройшовся Дорошенко. І Говерла Київ знову попереду, друзі, 3-2.
Дорошенко вже третій м'яч забиває. Хет-трик оформлює в сьогоднішній грі проти Ю-35. Новосаденко. Каленський, ні, на Течину віддавав цю передачу. Зовсім не точно, друзі. Архангельський. Закидання вперед. Янковий. М'яч забирає. А? Уф, друзі, а там... Там пенальті. Там пенальті ворота Євротехнобуду. Друзі, що коїться? Забиває третій тайм. Забиває третій тайм, друзі. І там інтрига максимальна зараз. Якщо Євротехнобуд... Зараз дасть забити ще один, нічия, і Двіж пролітає повз, Кульша пролітає повз медалі. Каденський, Тичина, дальній постріл. Що відбувається, друзі? Які зараз у нас просто емоції вирують на другому і на першому полі. Дорошенко пробуває. Пальчевський одразу собі на хіт. Одразу передача на Каденського. Той вирішив не піднімати цей м'яч. Дальній постріл. Від Євгена Бошка. Але ні. Дорошенко. Уф, Халаєвський з голови пробував по воротах, Пальчевський вже був відіграний, небезпечно. Дорошенко до кінця. Другий відкладений для колективу Ю-35, друзі. Дорошенко! Повз ворота. Відкладений фол зелений. Третій, друзі, фол для Ю-35. Ну, не завозвращати. Ну, тут же відверто Холаєвський фолив. Перший фол для колективу Говерла Київ. Ох, там такі баталії, друзі, на другому полі, такі баталії просто, там один м'яч, давайте хоч подивимось, скільки там секунд залишилось у нас грати колективу третього тайму. 19:32, друзі, 19:32. Все, друзі, Євротехнобуд здолав. Третій тайм в непростій боротьбі. Таким чином колектив третього тайму пролітає повз медалей. А тим часом у нас Ю-35 зрівнюють рахунок. Антон Каденський це робить. І у нас рахунок 3-3. Розбирайте по свистку. Не в центр поставте. Ну у нас же не колхоз. 28 хвилина, Антон Каденський робить гол для своєї команди. Таким чином, друзі, зараз вже картина трошки вимальовується. Колектив третього тайму пролітає повз призових місць, тому що вони один матч виграли, цей програли, їм... Навіть врятувала їх би нічия з колективом Євротехнобуд. І там колектив «Зе Двіж» вболівали за Євротехнобуд. Але, друзі, а не варто списувати з рахунків колектив Ю-35? Вони зараз борються з Говерла Київ. Важкувато. Я щось в своїй уяві це
уявляв, вибачте за тавтологію, що буде полегше. Тим паче, Говерла Київ, друзі, Говерла Київ проводить свою другу гру поспіль. І якщо Ю-35 будуть показувати таку дуже легку, незрозумілу гру, то з Євротехнобудом їм не впоратись. Четвертий фол. Для Ю-35 Катаєв пробуває по воротах і не точно. 11,5 хвилин до кінця, друзі. 4 фоли вже є у Ю-35. Катаєв, є Дорошенко справа. Дорошенко, Катаєв, Пальчевський, забирає цей м'яч. Одразу закидання, Дорошенко. Ось так буквально за декілька хвилин Ю-35 зробила 5 фолів себе, накликала небезпеку. 10 хвилин 49 секунд. Михайло Козаченко пробиває, точніше не пробиває, а робить скриту передачу на Дорошенка. Катаєв. Ой, у випадку, якщо Говерла Київ тут впорається з Ю-35, тоді Ю-35, ну все, нема. Ну, звісно. Друзі, тим часом забиває Тичина. Друзі, ну потерпіть секунду, господі. Чотири-три, друзі. Від Ю-35 Тичина відбувається. Каденський, є Тичина справа. Тичина, щось незрозуміло. Козаченко. Гра, так не сказати, що груба. Ну, кажуть, де вони могли б ще 5 хвилин. Ну, ось, а зараз вже 9 хвилин, друзі, ще, точніше, не вже, а ще 9 хвилин залишається грати. А таким чином у колективу Ю-35 вже є 5 фолів, друзі. І наступні всі будуть пробуватися 10-метрове, а там є виконавці. То зможе засмутити Пальчевського. Катаєв. На Архангельського. Катаєв. Козаченко. Архангельський. А на дальній стійці хто? В центрі нікого немає. Каденський залишається на м'ячі. Встояв. Ну і тут, я думаю, буде відкладений фол, можливо. А можливо і ні, не фіксує ні Станіслав Іванович Буклашко, ні Дмитро Маркович Саркіс. Цей фол далі пробуває Каленський. І треба додому повертатись. Каденський буде перший на м'ячі, на Тичину. Другий фол для колективу Говерла Київ. Сім з половиною хвилин, друзі. 7,5 хвилин до кінця цього протистояння. Я нагадаю, що у нас одразу по завершенню цього матчу колектив Ю-35 буде битися з Євротехнобудом, котрий в минулому матчі здолали колектив третього тайму і таким чином позбавили їх можливості поборотися за третє місце. Урбан Бей. Катаєв!
Не забиває. Тичина, вихід, 2-1, стійка, тичина, ні, все ж таки взяття воріт є, і рахунок стає 3-5. Друзі, 3-5 рахунок, тичина все ж таки робить це взяття воріт. І у нас 6 хвилин залишається до кінця. Промокла вже. В атаці колектив Говерла Київ, ні. Тайм-аут, друзі, за 5,5 хвилин до кінця цього протистояння. 3-5 на рахунку, Ю-35 перемагає своїх опонентів з Говерла Київ. Друзі, давайте, я давненько не дивився на нашу трансляцію, друга вже у нас завершилась. Ну, а на першому полі у нас продовжуються ці баталії. Прошу встановити рахунок, друзі, у нас на нашому полі. Містер Павло, хто відповідає там у нас за трансляцію, встановіть, будь ласка, рахунок 3-5. На метро 45 минут, там, ну, час до роботи. Ага, все, зрозумів. Можете мене не писати, я бачу, що ви вже щось пишете. Містер Павло, в мене просто була трансляція не в лайві. Вибачте. Ой-ой-ой, друзі, Говерла Київ зараз. Ще одна була можливість. 5 хвилин залишається. 10 людей нас дивляться зараз. 35 вподобайчих. Хто ще не поставив, витрите, будь ласка, одну секунду свого часу. Влепіть нам вподобайку та підпишіться на канал Street Football Challenge Київ. Це у нас вже завершальний тур нашого літнього чемпіонату. Завершує у нас саме дивізіон Urban B. Зараз у нас грають колективи Говерла Київ та Ю-35. І наступний матч ЄТБ і Ю-35. Друзі, у нас ще наступний матч. І Ю-35 буде кусатися максимально з ЄТБ за третю сходинку. У них є всі шанси для того, щоб забрати бронзу, да. Дякую, Дмитро Маркович. А тим часом Говерла Київ, бачу, ну не знаю, не можу сказати, пан або пропав. Я думаю, тут просто. Так, другий пас до голкіпера, вільний постріл зараз для Ю-35. 4 хвилини до кінця. Степанюк, дальній простріл, на дальній стійці нікого не було, що там у нас, кутовий для Ю-35, 3 хвилини 50 секунд. Уф, дальній постріл, і класний все робив Ярослав Бунь. Дорошенко з льоту одразу пробуває. Пальчевський, закидання вперед. Шуфрич був перший на цьому м'ячі, але там ніхто йому і не заважав, щоб прийняти. Бунь. Так, я нагадаю, що не буду нічого нагадувати. Новосаденко після цього розіграшу рахунок робить 3-6. Що ви?
друзі, продовжується. М'яч залишається для колективу «Говерла Київ». 2.5 хвилини, друзі, залишається до кінця. Архангельський. Дорошенко підіймає м'яч, ну. Архангельський, Козаченко. Знову Архангельський, знову Козаченко. Дальня прострільна на Шуфріча, а там нікого. Хвилина 54, друзі, залишається до кінця цього протистояння. У нас тут же явний переможець, і цей переможець під назвою Ю-35. Колектив Артура Степанюка тут не забиває. Не забиває двадцятка колективу Ю-35, не виходить у Олександра Ждека. Це зробити якісно. Дорошенко, ні, вибиває в нього м'яч з-під ніг. Каденський. Щось там, що... Що за булінг Дорошенка в складі команди «Говерла Київ», друзі. Ніхто не хоче з ним розмовляти. Хоча він багато зробив в цьому матчі, багато зробив в минулому матчі. В цьому також хет-трик зробив, друзі. У нас починається чистенька остання хвилина цього протистояння. Уф, Козаченко. А куди дівся? Чому не грає Янковий? Максиме, давайте одразу інтерв'ю візьмемо у Максима Янкового. Як в найкращих традиціях УПЛ. Максиме, давайте сюди. Та йди сюди. Да, Максим, в найкращих традиціях УПЛ лайф у нас одразу. Янковий не грає на воротах. Максиме, підкажи, чому? Напевно, ми не домовились перед грою, або я чогось не знаю. Тут важко сказати, бо 3 хвилини, і скільки ми 2 м'ячі програвали, мене замінили, а і гра та ж сама, ну, нічого не змінилось, я не знаю. Дякую, Янковий, за це прекрасне інтерв'ю, друзі. І на цьому інтерв'ю у нас і завершується другий тайм. 3-6, колектив Ю-35. Перемагає своїх опонентів з «Говерла Київ». І наступний матч Ю-35 між колективом «Євротехнобуд». Ю-35 зараз буде гристися з «Євротехнобудом» за 3-ю сходинку в чемпіонаті «Урбан Б». Відпочиваємо декілька хвилин, друзі. Сейчас буду.